На варті законності і правопорядку 24/7. Сьогодні патрульні Дніпропетровщини святкують свою шосту річницю. З нагоди свята з півсотні правоохоронців Дніпра нагородили подяками, грамотами, наручними годинниками, а декому присвоїли нові звання. Захисники правопорядку згадали, як змінилася служба за ці роки, та висловили свої сподівання на майбутнє. На урочистому заході побувала й наша Вікторія Вахрушина. Служу українському народу. Підгучні оплески колег сьогодні у стінах Дніпровського відділу поліції привітали патрульних поліцейських з нагоди річниці. Тоді, 6 років тому, перша урочиста церемонія проходила у сніжну погоду просто неба. Сьогодні ж відзначали особливу дату в невеликому колі. Все через карантинні обмеження. Для захисниці правопорядку Вікторії Краснокутської цей день став особливим. Сьогодні її привітали з новим званням старшої лейтенантки. Це була мрія і моя, і моїх родичів, і мого дідуся, який дуже хотів, щоб його онука працювала у поліції. Дівчина працює в лавах патрульної поліції 4 роки. Про вибір професії не шкодує. Це видно за блиском в очах Вікторії. Хочу бути корисною нашому населенню, країні, допомагати людям. А от одним з перших, хто спокусився романтикою професії та прагнув змін на краще, став Денис Петухов. 6 років відданої праці в органах правопорядку. Починав з рядового, сьогодні вже майор. Каже, за ці роки безліч спогадів. Згадує, як вперше вийшов на патрулювання та вивчав місто. Сьогодні радіє, що на боці порядку все більше людей та сподівається, що попереду чекають тільки зміни на краще. Зміни і сподівання, мабуть, у більшості правоохоронців їх небагато. Перша зміна, хотілося б отримувати нормальний зворотній зв'язок від наших громадян. Саме здравої взаємодії, розуміння. Більше порозуміння, більше правової свідомості, як від одних, так і від інших, бо ми всі один від одного дуже залежимо. Тисячі врятованих життів та налагоджена робота правоохоронців. Саме цими досягненнями пишаються патрульні Дніпра. За 6 років, кажуть, зміцнився колектив і все більше молоді долучається до лав захисників. Тільки за цей рік прийшло 67 новачків. За ці 6 років у нас з'явилися нові підрозділи, такі як школьні офіцери поліції. Це робота з самими нашими юними дітками. Також у нас з'явилися спецпідрозділи ТОР, ТАКТІМ, в цих напрямках ми розвиваємося і не залишаємося, втілюємо, в ногу йдемо із життям, із новими технологіями, запускаємо, теж заходимо в інтернет, чат-боти свої запускаємо, працюємо із людьми. Та окрім досягнень шестиріччя, неможливо не згадати про тих, кого втратили. 26 вересня 2016 року під час затримання злочинця загинули напарники Артем Кутушев та Ольга Макаренко. Ми тісно підтримуємо зв'язки із родинами Артема і Олі. Ми завжди їх шануємо, ми з ними спілкуємося. Будь-яка допомога, вони до нас телефонують, і ми завжди їм йдемо на зустріч. Сьогодні в лавах патрульної поліції Дніпра понад 900 правоохоронців. Більшість з них віддано служать місту не один рік. За це сьогодні приймали вітання та нагороди від керівництва головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області, управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області, міської та обласної рад. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Костянтин Комлих, Open News, телеканал «Відкритий».